Найглибша печера в найчорнішій горі. І тоді сталося щось дивне скеля, в яку ми впиралися спинами, подалась, і не встиг я усвідомити, що й до чого, як ми опинилися всередині гори. Ми тремтіли, мов двоє ягнят, коли надходить вовк. Тепер ми могли не боятись. Ми опинилися всередині гори, а вивідувачі лишилися назовні, бо гора зійшлася, не лишивши жодного отвору. До нас вони не могли добратися, але ми чули їхні голоси. Шукаймо, шукаймо скрізь. гукали вони. Ворог був серед нас, а тепер десь зник. Шукаймо скрізь. Шукайте, шукайте, тут ви нас не знайдете, мовив я. Ми з Юм'юмом юмом дуже зраділи і голосно засміялися всередині гори. Та враз я згадав про міраміса і перестав сміятись. Озирнувшись навкруги, ми побачили, що опинилися у великій печері. Тут було темно, але не зовсім. Невідомо звідки сюди пробивалося тьмяне світло. З печери розголужувалося вглиб горин багато ходів. У найглибшій печері найчорнішої гори жив зброєр, так сказав Ено. Мабуть, котрийсь із цих темних ходів і вів до зброєра, але котрий саме ми не знали. Доведеться довго поблукати, поки ми знайдемо його. Ну, принаймні, в найчорнішу гору ми вже війшли», – сказав Юм-Юм. «Війшли, та я думаю, що ніколи не вийдемо з неї, відповів я. Бо в цій горі справді можна було заблукати. Така гора, буває, часом присниться. Ти без кінця блукаєш дивними темними ходами і ніяк не можеш вибратися з них. Ми з юм'юмом узялися за руки і рушили в глиб гори. Ми відчували себе малими і заблуканими, а до найглибшої печери, мабуть, треба було далеко йти. Якби ця гора не була така моторошна, сказав Юм Юм, якби ці ходи не були такі темні, а ми не були такі малі й самітні. Ми йшли йшли, ходи розгалужувалися на всі боки. Вони утворювали вгорі ціле плетиво. Часом тьмяне світло яснішало, і ми бачили перед собою метрів на два, а часом залягала така пітьма, що нічого не було видно. Ходи часом ставали такі низькі, що доводилося згинатись, а часом склепіння підіймалося високо, як у церкві. На стінах проступала волога, було холодно, і ми щільніше закутувались у плащі, щоб не змерзнути. Мабуть, ми ніколи не втрапимо до печери зброя, розказав їм юм. -Ю. Ми зголодніли і з'їли трохи хліба, що втишує голод. Небагато, бо не знали, скільки ще нам доведеться годуватися ним. Ми їли йдучи, і коли я доїв свій шматок, ми досягли місця, де хід знову розгалужувався на троє. Зі стіни скапувала вода, а я відчував спрагу. Я зупинився, щоб напитись. Вода була не дуже добра, проте іншої ми не мали. Напившись, я обернувся до Юм'юма, але його не було він зник. Мабуть, не помітив, що я зупинився напитися води і пішов собі далі, гадаючи, що я йду за ним. Спершу я був спокійний. Я стояв на розгалуженні і прикидав, котрим ходом пішов Юм-Юм. Не міг же він зайти далеко, треба лише гукнути, і він озветься. «Юм-Юм, а де ти? щосили крикнув я, але мій голос прозвучав тільки якимось страхітливим шепотом. Це була дивна гора. Її стіни вбирали у себе мій голос, приглушували його до шепоту, а той шепіт вертався назад, багаторазовою луною, котився в порожнистій горі. «Юм-юм, Юм'ю -е ти!» – лунав мій шепіт і темних ходах. Юм'ю медете, юм медете, -юм юм'ю -юм медети. Юм -юм -е і я злякався. Спробував гукнути ще голосніше, але гора посилала далі мій крик тільки шепотом. Я не міг повірити, що чую свій власний голос, а не чийсь інший. Голос того, хто сидить у середині гори і кривить мене. «Юм-юм юм й умю юм юм-юм ум'ю медети. шептала луна. О, як я злякався! Я кинувся в прохід ліворуч і трохи побіг ним. Тоді вернувся назад до розгалуження і побіг ходом праворуч. Потім знов вернувся і побіг тим ходом, що був посередині, котрим із них пішов Юм-Юм. Я вже не зважувався гукати, бо той шепіт був страшніший за все. Я лише сподівався, що Юм-Юм відчує, який він мені потрібний, і сам повернеться до мене. Хід знову розгалужувався. Знов пішли нові ходи на всі боки, і я бігав ними й без кінця шукав Юм-Юма. я намагався не плакати, адже я був лицар. Та тієї хвилини вже не мав сили втриматись. Коли я подумав про те, що Юм-Юм теж бігає котримось із цих ходів і сумним голосом кличе мене, то впав на нерівну кам'яну долівку і заплакав так гірко, як тоді, коли вивідувачі спіймали мого Міраміса. Тепер у мене не було вже ні Міраміса, ні Юм-Юма. Я залишився сам один. Я плакав і жалкував, що приїхав сюди. Я не розумів, як мій тато король міг захотіти, щоб я поїхав у країну чуженецьку і став до бою з лицарем като. Якби він був тут, я б тоді сказав йому бачите, який я самітний, Юм-Юм зник, а ви ж знаєте, що тепер, коли в мене не стало бенка, він мій найкращий друг. І ось у мене немає вже і Юм-Юма. Я залишився сам самісінький, а все тому, що ви захотіли, аби я став на герць із лицарем като. Я вперше подумав, що мій тато король не зовсім справедливий, бо це він послав мене в таку небезпечну подорож. Та поки я лежав і плакав, отак собі думаючи, мені здалося, ніби я почув татів голос. Я знав, що це мені тільки здалося, а однаково я виразно почув, як він сказав Міо! Міо! -мі І більше нічого. Але цими словами тато ніби хотів сказати мені, щоб я так не побивався, не занепадав духом. І я подумав, що, може, все таки знайду Юм-Юма. Я підвівся з кам'яної дорівки, а коли підводився, з моєї кишеньки щось випало. То була сопілка, яку мені вирізав нано. Моя сопілка, на якій я грав разом з усіма, коли ми сиділи навколо вогнища на острові Зелених Лук. я подумав, а що як я й тепер заграю на сопілці? Що як я заграю стародавню мелодію пастухів, якої нас навчив Нонно? Я згадав, як ми з Юм'юмом тоді сказали один одному якщо ми колись розлучимося, то гратимемо цю мелодію. Я приклав сопілку до уст та боявся подути в неї. Боявся, що почую глухий звук, як від свого голосу. Але все-таки треба було спробувати, і я заграв стародавню мелодію. Ох, як дзвінко, чисто вона звучала! Там, у темній горі, вона звучала дзвінко й гарно, може, навіть краще, ніж на острові Зелених Лук. Я дограв її до кінця, тоді прислухався. І далеко, дуже далеко почув у відповідь таку саму чисту мелодію. Вона звучала неголосно, та я знав, що цей йум'юм відповідає мені. Ох, як я зрадів, зроду так не радів. Я радів, а однаково не міг відразу стримати сльози, тому йшов темним ходом, грав на сопілці і плакав. Не дуже плакав, тільки ледь-ледь, коли перестав грати і слухав чи не почую сопілку юм-юма. Його гра помалу блищала, і я намагався йти в той бік, звідки вона долинала. Стародавня мелодія озивалася на мою груди далі ближче, чіткіше й голосніше. І враз у темному ході переді мною з'явився Юм-Юм – -Юм, мій найкращий друг. Я простяг руку і доторкнувся до нього, тоді поклав руку йому на плече, бо хотів переконатися, що це справді він. І то був він, мій найкращий друг. Якщо я колись зустріну Ноно, то подякую, що він вирізав нам ці сопілки, сказав Юм юм. І я подякую, мовив я, а сам подумав, що ми більше ніколи не зустрінемо нона. А тепер у який бік ми підемо? спитав я. Байдуже, в який, аби тільки разом, відповів юм юм. І я був такої самої думки ми ще довго йшли, але вже не почували себе малими й загубленими. Адже ми були разом і грали на сопілках. Як чисто й гарно звучала стародавня мелодія, у цій чорнішій горі вона ніби втішала нас, допомагала нам не втрачати мужності. Хід пішов униз, усе стрімкіше й стрімкіше, скупе світло, що присвічило нам тут, стало трохи яскравіше. Воно, мабуть, йшло від якогось вогню. Так, темний у горі освітлював відблиск вогню, що спалахував і пригасав. Не перестаючи грати на сопілках, ми підходили до вогню дедалі ближче. І так, награючи стародавню мелодію пастухів, ми зайшли до печери зброєра. У печері була кузня. В горні горів пекучий вогонь, а поряд біля величезного ковадла стояв зброєр. Такого кремезного й дужого чоловіка я ще ніколи не бачив. У нього був довгий рудий чуб, така сама довга руда борода й густі кущуваті брови. І таких великих, геть чорних від сажі рук, як у нього, я теж зроду не бачив. Коли ми зайшли до печери, він звів ті свої кущуваті брові і вражено глянув на нас. Хто грає в моїй горі? спитав він. Хто це грає в моїй горі? Лицар зі своїм зброєносцем, — відповів Юм-Юм. — Лицар із країни далекої, королевіч Міо грає у вашій горі. Зброєр підійшов до мене, доторкнувся чорним пальцем до мого чола і вголос виповів свій подив. Яке в тебе ясно чоло, які в тебе чисті очі, і як ти гарно граєш у моїй горі. Я прийшов попросити у вас меча, мовив я, мене послав Ено. А навіщо тобі меч? спитав зброєр. Я хочу стати до бою з лицарем като. Тільки но я сказав, навіщо мені меч, як зброєр заревів страшним голосом я такого зроду не чув. Лицар като. Крикнув він, аж гора здригнулася. Лицарка то смерті на його голову. У темних ходах загриміла луна, бо коли закричав зброєр, голос його не обернувся в шепіт. Ні, він загуркотів, між кам'яними стінами ходів, мов грім. Зброєр стояв, стиснувши чорні кулачицька, і відблиск вогню падав йому на обличчя, що потемніло з люті. Смерть на голову лицаря като, не переставав кричати він. Відблиск вогню падав також на довгий ряд мечів, що висіли на стінах його печери. Вони страхітливо полискували й мінилися в тому відблиску. Я почав оглядати їх. Тоді зброєр перестав вигукувати прокльони і підійшов до мене. Ти дивишся на мої мечі? спитав він. На мої гострі мечі? Я їх викував для лицаря като, бо я зброєр лицаря като. Якщо ви його зброєр, то чому кричите смерть на голову лицаря като? спитав я. Він так стиснув чорні кулаки, що кісточки побіліли, і відповів Тому, що найдужче за всіх ненавидить лицаря като його власний зброєр. Аж тепер я помітив, що він волочив за собою довгий ланцюг, яким був прикутий до кам'яної стіни. Ланцюг брещав, коли зброєр ішов печерою. Чого ви прикуті в цій горі? спитав я, і чому не розщепити ланцюга на вогні і не розіб'єте його молотом? Лицарка то сам прикував мене тут, відповів зброєр, — а його ланцюгів не бере жоден вогонь і жоден молот. Ланцюги, зроблені із ненависті лицаря като нелегко розірвати. А чого вас прикуту таким ланцюгом? спитав я. Того, що я зброєр, – відповів він. якою мечі, які вбивають добрих і невинних. Тому лицар като і припнув мене найнайдійнішим у світі ланцюгом. Він не може обійтися без моїх мечів. Зброєр дивився на мене, і очі його горіли, мов вогонь. Я сиджу тут у печері і кую мечі для лицаря като. Він знає, що я кую йому зброю вдень і ніч, але я таке, про що він не знає, хоча б про це. Зброяр рушив у найтемніший куток печери і приніс звідти меча, що ряхтів у його руці, мов полум'я. Тисячі років я пробував викувати такого меча, що міг би розтинати камінь, сказав він. І аж цієї ночі мене нарешті пощастило. Ніколи досі мені не щастило викувати його, аж цієї ночі пощастило. Він підняв меча і одним ударом глибоко вігнав у кам'яну стіну. О мій меч, моє палагке полум'я, замурмотів він сам до себе. Мій меч, що здатен розтинати камінь. А навіщо вам меч, що здатен розтинати камінь? спитав я. Зараз дізнаєшся, відповів він. Цей меч викотий не на те, щоб убивати добрих і невинних. Цей меч призначений для самого лицаря Като. А тобі хіба не відомо, що в нього кам'яне серце? Ні, мені дуже мало відомо про лицаря като, мовив я. Я тільки знаю, що маю стати з ним на герць. ж, у нього кам'яне серце, сказав зброєр, ще залізний пазур. У нього залізний пазур? спитав я. А ти хіба не знав? мовив зброєр, Правої кисті в нього нема, а замість неї залізний пазур. Що ж він робить тим пазуром? спитав я. «Видирає в людей серце з грудей, відповів зброєр, схопить людину, проведе пазором, і серця нема. Потім закладає їй у груди кам'яне. Він вважає, що всі, хто його оточує, повинні мати кам'яне серце. Я здригнувся, коли почув це, і мені закортіло якнайшвидше стати на герць із лицарем като. Біля мене стояв зброєр і чорними пальцями гладив свого меча. Це, напевно, був його найдорожчий скарб. Дайте мені меча, що може розітнути камінь, попросив я, дайте мені його, щоб я став до бою з лицарем Катом». Зброєр зміряв мене довгим поглядом. Добре, я дам тобі свого меча, нарешті сказав він, дам своє палаке полум'я. Тому що в тебе таке ясне чоло, такий чистий погляд, і ти так гарно грав у моїй горі. Він уклав мені в руку свого палагкого меча і по моєму тілі, наче пробіг вогонь, що додав мені сили і відваги. Після цього зброєр відхилив велику ляду. На мене дихнуло холодним вітром, і я почув шум розбурханих хвиль. Лицарка то багато знає, сказав зброєр. Проте йому невідомо, що я пробився, крізь гору і відчинив свою в'язницю. Я пробивався багато років, щоб мати це вікно зі своєї в'язниці. Я підійшов до отвору і глянув на мертве озеро і на замок лицаря Като по той бік озера. Знов була ніч, і замок тонув у мороці, як і тоді, коли я бачив його востаннє. І так само світилося єдине вікно, ніби лихе око, що пильнувало мертве озеро. Юм юм також підійшов до мене, і ми довго стояли мовчки, думаючи про те, що скоро будемо битися з лицарем като. Позад нас стояв зброєр і стиха мурмотів сам до себе. Скоро, скоро лицар Като стане до останнього свого бою. Залізний пазур над озером висіли чорні хмари, а повітря бриніло від крику зачарованих птахів. На воді шаленіли чорні хвилі, піняві хвилі, що зараз затоплять наш утлий човник, а може, розіб'ють кам'яне підніжжя замку лицаря като. Зброєр стояв біля отвору і спостерігав, як я відв'язував маленького човна. Човен був припнутий у невеличкій затоці, що вгризалася в саму гору і була схована між її високими скелями. Багато що знає лицерка, сказав зброєр, але про те, що мертве озеро вгризлося в мою гору, не знає. Про мою таємну затоку ніхто не знає, і ніхто не знає, що біля таємного містка під вікном, яке я зробив зі своєї печери, припнутий човен. Навіщо вам човен, коли ви не можете плавати?» – спитав я. Можу. Я вилажу з цього отвору, наскільки стає мого лацюга, і можу поплавати, можу тричу вдарити веслом і трохи проплисти у своїй таємній затоці. Він стояв у отворі гори над самим містком, великий чорний, і я його майже не бачив у темряві. Але я чув, як він сміявся дивним, моторошним сміхом, ніби ніколи не чув, як люди сміються. Багато що знає лицарка, то, мовив далі він, але не знає й того, хто плестиме цієї ночі мертвим озером у моєму човні. І ви теж одного не знаєте, мовив я, не знаєте, чи побачите ще колись свого човна. Може, цієї ночі він спочине на дні озера. Наче колиску гайдатимуть його хвилі на дні мертвого озера, а в колисці спочиватимуть Юм-Юм і я. Що ви на це скажете? Зброй тяжко зітхнув. Скажу тільки одне спочивай спокійно, королевичі Міо. спочивай спокійно в колисці, яку гойдатимуть хвилі. Я вдарив веслами і Зброєр зник з моїх очей. Його поглинула темрява. Та я ще почув його голос. Коли ми крізь вузький прохід вибиралися з таємної затоки в мертве озеро, він стиха гукнув Будь обережний, королевичу Міо, будь обережний, коли побачиш залізний пазур. Якщо ти не триматимеш на поготові меча, тобі буде кінець, королевичу Міо. Кінець королевичу Міо, кінець королевичу Міо. Зашепотіли скелі навколо нас, і в тому шепоті в тій луні почулося щось сумне і гнітюче. Але я не мав часу думати про це, бо шалені хвилі мертвого озера накинулись на нас човен і шпурнули його далеко від гори зброєра. Ми з юмюмом опинилися серед розбурханої води ген ген від берегів і почували себе дуже малими і нещасними. Якби цей човен не був такий отлий, сказав Юм-Юм, Юм, якби озеро не було таке глибоке, а хвилі не були такі шалені, якби не були ми такі малі й самітні. О, як скаженіли хвилі на мертвому озері. Я таких грізних хвилі ще ніколи не бачив. Вони накидалися на нас, били, трощили наш човен і шпурляли його далі новими хвилями. Дарма було вислувати». Ми з юм юмом тільки стримували веслами човен, стримували з усієї сили. Та ось налетіла скажена хвиля і вирвала в нас одне весло. Тоді знов наскочила пінява хвиля і зламала друге весло. Хвилі ревли, клекотіли, здіймалися до неба навколо нас і нашого човна, такого малого і утлого, як і ми. От у нас і нема вже весел, сказав Юм-Юм, юм. А скоро не буде й човна, коли хвилі шпурнуть нас на скелі під замком лицаря като човен розіб'ється в друски. Та він нам уже й не буде потрібен. До нас злетілися зачаровані птахи. Вони кружляли над нами жалюбно квилили. Птахи літали так низько, що я бачив у темряві їхні маленькі блискучі очі. Ти не брат Нонно?» – спитав я в одного з них, а ти не сестричка Єрі?» – спитав я в іншого. Але вони тільки сумно дивилися на мене блискучими пташиними очима і в їхньому квилінні бринів розпач. Хоч у нас не було весел і човен не мав стерна, проте він плив просто до замку лицаря като. Саме туди гнали його хвилі, саме там вони хотіли розтрощити нас об скелі. Ми мали загинути біля ніг лицаря като. Так, видно, хотіли хвилі. Чим далі ближче небезпечні скелі, чим далі ближче чорний замок із пильним лихим оком, човен летить, чим далі швидше і ще дуче скаженіють хвилі. Зараз, зараз, Міо, зараз нам буде кінець, мовив юм юм. Але тієї миті сталося щось дивне. Коли ми вже подумали, що рятунку нам немає, хвилі раптом уляглися. Цілком уляглися, вони легенько провели човен повз усі небезпечні рифи і, ледь погойдуючи його, прибили до стрімкої чорної скелі під замком лицаря като. Я не розумів, чому хвилі спершу так скаженіли, а потім уляглися. Може, вони теж ненавиділи царя като й хотіли допомогти тому, хто прийшов стати з ним до бою. Може, мертве озеро було колись веселим блакитним озером із затишними берегами, невеликим веселим озером, у якому ясної літньої пори відзеркалювали сонце і лагідні хвильки, якого хлюпали об прибережні камені. Може, був такий час, коли біля його берегів купались і гралися діти, і над водою лунали дзвінки, дитячі голоси, а не жалібне квіління зачарованих птахів, як тепер. Може, тому воно здіймалося навколо нас високими хвилями, може, тому зводило піняву стіну між нами і пильним лихим оком, що стежило за озером із замку. Дякую тобі, любе озеро, сказав я, дякую вам, бурхливі хвилі. Та хвилі вже зникли. Озеро було гладеньке, тихе, чорне і не відповідало мені. А над нашими головами високо на стрімкій скелі здіймався замок лицаря като. Ми тепер були вже на його боці, були дуже близько від нього, і ця ніч мала стати ніччю боротьби. Цікаво, чи знають про це ті, хто чекав їй тисячі років. Цікаво, чи знають вони, що боротьба має відбутися цієї ночі, і чи думають про мене. Чи думає про мене мій тато король? Мабуть, думає. Напевне, думає, я знав, що він сидить на самоті далеко-далеко, звідси, сумно думає про мене і проказує Міо, мій, міо. Я стиснув меча і руку мені наче опекло полум'я. На мене чекала страшна боротьба, і я не хотів зволікати. Мені кортіло якнайшвидше зустрітися з лицарем Като, якщо навіть я й загину. Я повинен був стати з ним до бою негайно, навіть якщо той бій скінчиться для мене смертю. Міо, я дуже голодний, сказав юм юм. Я витяг шматок хліба, що втишує голод, і ми з'їли його на скелі під замком лицаря като. Ми наїлися, подущили і трохи повеселішали. Та це був наш останній шматок, і ми не знали, коли знов матимемо щось попоїсти. Тепер нам треба вибратися на цю скелю, сказав я Юм-Юмові, Інакше ми не втрапимо до замку лицаря като. А вже ж погодився Юм-Юм. І ми полізли стрімкою скелею, що височіла над нами. Якби ця скеля не була така стрімка, мовив юм юм, якби ніч не була така темна, і ми не були такі малі й самітні, ми все лізли і лізли. Дорога була дуже тяжка, і ми посувалися поволі. Ми чіплялися за каміння руками й ногами, вишукували кожну розколонку й кожен визубець. Притискалися до скелі і пнулися вгору. Часом я злякано думав, що зараз не витримаю, упаду вниз і буде по всьому. Та завжди останньої миті я знаходив, за що вчепитися, наче скеля сама висувала під моєю ногою маленький визубець, коли я вже мав упасти. Може, навіть ці тверді скелі ненавиділи лицаря като і радо допомагали тому, хто прийшов стати з ним до бою. Аж під самими хмарами стояв замок лицаря като. І аж під самі хмари нам треба було вилізти, щоб досягти муру, який на вершечку скелі оточував замок. Скоро ми досягнемо муру, пошепки сказав я Юм-Юмові. Переліземо через нього, а тоді Тій миті я почув голоси. Це розмовляли в темряві вивідувачі, двоє чорних вивідувачів, що охороняли мур. Шукаємо, а шукаємо скрізь, сказав один із них. Лицар Като наказав спіймати ворога. Того ворога, що приїхав на білому коні, треба спіймати. Так наказав лицаркато «Шукаємо в гірських печерах, шукаємо між деревами в лісі, шукаємо в воді та в повітрі, шукаємо близько від замку і далеко від нього, шукаємо скрізь. «Шукаємо близько від замку, сказав другий. Нам треба шукати близько. Може, ворог біля нас, може, він у темряві видряпується скелею, Шукаємо скрізь. У мене серце мало не вискочило з грудей, коли я побачив, що вивідувач запалює смолоскип. Якщо він посвітить униз за мур, то неодмінно помітить нас, а якщо помітить, то все пропало. Досить йому буде штовхнути нас довгим списом, і ми полетимо вниз. І тоді їм уже не треба бути шукати ворога, що приїхав на білому коні. Почується тільки наш зойк, коли ми полетимо в мертве озеро і зникнемо в ньому назавжди. шукаємо, шукаємо скрізь!» скрізь, знов сказав перший вивідувач. Посвіти, за мур! може, саме цієї хвилини ворог видряпується вгору. Шукаємо скрізь. Другий вивідувач підняв руку зі смолоскипом і нахилився за мур. Світло впало на скелю, і ми зіщулилися, мов двоє мишенят, що зачули кота. Світло смолоскипа наближалося, воно посувалося вздовж муру і ось ось мало впасти на нас. Тепер уже, тепер уже, о, омію, тепер уже все пропало, прошепотів Юм-Юм. Раптом сталося щось дивне. З озера знялася пташинна зграя. Всі зачаровані птахи залопотіли крильми й шугнули просто на нас. Один із них нагнався на смолоскип, і він випав з руки вивідувача. Ми побачили, як униз полетіла вогнена стрічка, і почули сичання смолоскипа, що погас у воді. Але за ним у воду полетіла ще одна вогненна стрічка. Це спалахнув птах, що врятував нас. З охопленими полум'ям крильми він потонув у хвилях мертвого озера. Нас дуже засмутила загибель птаха. Дякую, бідолашна пташка, прошепотів я, хоч і знав, що вона не почує цього і ніколи вже нічого не почує. Мене душили сльози з жалю за пташкою, але я мусив думати про вивідувачів. Ми все ще були по цей бік муру, і все ще на нас чигало чимало небезпек. Вивідувачі розлютилися на птаха. Вони стояли вгорі на мурі і лаяли його. Мені видно було їхні бридкі чорні голови і чути було їхні бридкі голоси, коли вони перемовлялися між собою. шукаємо скрізь!» шукаємо скрізь, казали вони. Може, ворог десь далі, може, він спинається скелею десь в іншому місці. Шукаємо скрізь. Вони відійшли трохи далі і почали обстежувати інший бік муру. Пора. прошепотів я й юм Пора. І ми перебралися через мур. Швидко видряпилися на нього і так само швидко стрибнули в темряву, просто до замку лицаря като. Ми припали до темної кам'яної стіни і завмерли, бо дуже боялися, що вивідувачі помітять нас. Як ми потрапимо до середини замку, пошепки спитав Юм-Юм. – як ми потрапимо до найтемнішого замку на світі? Тільки но він сказав ці слова, як кам'яна стіна подалася, і перед нами тихо, тихенько відчинилася темна брама. Ми не почули жодного звуку. То була моторошна мертва тиша, не схожа на жодну іншу тишу. Аби брама була хоч ледь зарипіла, коли відчинялися, аби хоч ледь рипнули завіси, аби хоч почувся якийсь шурхіт, усе таки не було б так моторошно. Але то було найтихіша з усіх брам. Ми з Юм-Юмом узялися за руки і зайшли до замку лицаря като. Ніколи ми ще не почували себе такими малими і ніколи ще не були такі налякані, як тепер. Бо ніде темрява не була така чорна, ніде холод не був такий крижаний, а тиша така лиховісна, як тут, у замку лицаря като. Від брами вгору вели вузькі, кручені сходи, то були найвищі і найчорніші з усіх сходів, які я будь-коли бачив. Якби темрява не була така моторошна, прошепотів Юм-Юм, Якби лицарката не був такий жорстокий, а ми не були такі малі й самітні, я міцно стиснув свого меча, і ми рушили вгору сходами. Я попереду, а юм юм за мною. Часом мені снилося, що я ходжу в якомусь темному чужому домі, в страшному, незнайомому домі. Снилося тимні тісні кімнати, в яких я задихався, замкнений, підлога, що западалася і відкривала глибоке провалля саме тоді, коли я хотів ступити на неї. Сходи, які зненацька завалювалися, і разом з ними я падав додолу. Та жоден із тих будинків у вісні не був такий страшний, як замок лицаря като. Ми все йшли, і йшли крученими сходами, але не знали, що нас чекає вгорі, там, де вони кінчалися. Міло, мені страшно, прошепотів позад мене Юм-Юм. Я обернувся і хотів узяти його за руку, та раптом він зник. Зник крізь стіну. Я не розумів, як це сталося. Я залишився на сходах сам, у тисячу разів самітніший, ніж був тоді, коли заблукав у Чорній горі. У тисячу разів самітніший, ніж будь-коли досі. Мене охопив розпоч. Голосно гукати його я не зважувався, тільки торкався руками стіни в тому місці, де він сник, схлипував і пошепки кликав: «Юм-юм, «Юм-юм, де ти? «Юм-Юме, вернися! Проте під моїми пальцями була гладенька холодна стіна. На ній не було жодної щілини, звідки міг би з'явитися Юм-Юм. І навколо стояла така сама мертва тиша, як досі. Від Юм-Юма не долинула жодної відповіді. Дарма я пошепки кликав його крізь сльози. Всюди було тихо. Я почав далі спинатися сходами вгору. Мабуть, ніхто на світі не почував себе таким самітнім, як я тоді. Мабуть, нічия хода не була така важка, як моя. Я насилу підіймав ноги, а східці були такі високі, і їх було так багато, так багато, однаково один із них був останній. Та я не знав, що він останній. Не знав, що сходи скінчилися цього, не знаєш, коли підіймаєшся сходами в темряві. Я ступив крок і не знайшов під ногами опори. Я крикнув і почав падати, намагаючись за щось ухопитися. Мені пощастило вхопитися за той останній східець. Я повис на руках і замахав ногами, шукаючи опори, але не знаходив її. Я висів над темним бездонним проваллям. Як же я боявся і не бачив ніякого рятунку. Зараз я впаду і всьому буде край, подумав я. Ох, допоможіть мені, хто може, допоможіть. Сходами хтось пішов. Мабуть, це Юм-Юм. Юм-Юм, любий, допоможи мені, прошепотів я. Я не бачив його, адже навколо було темно, хоч око вийми, не бачив Юм-Юмового ласкавого обличчя і очей, таких схожих на очі бенка, але почув його відповідь. Авжеж, візьмися за мою руку і я допоможу тобі, прошепотів той, кого я вважав за йм'юма. Юм візьмися за мою руку і я допоможу тобі. І я взявся за його руку, але то була не рука, то був залізний пазур. Страшнішого меча я ще не бачив у своєму замку. Колись я, мабуть, забуду про все це. Колись я, мабуть, перестану згадувати лицаря кату. Забуду його страшне обличчя, страшні очі і страшний залізний пазур. Я палко чекаю того дня, коли він зітреться з моєї пам'яті. Тоді я забуду його жахливий покій. Він мав у замку покій повітря, в якому було просякнуте злом. Це там він сидів дні й ночі і кував лихо. Ніч у ніч, день і день, сидів він там і кував лихо. Повітря там було таке просякнуте злом, що, звичайна людина не могла ним дихати. Зло спливало звідти струменями, і вбивало все гарне й живе за вікном, пожирало все зелене листя і всі квітки, і всю шовковисту траву, каламутним серпанком обгортало сонце. Там ніколи не було справжнього дня, тільки ніч і ледь ясніший присмерк, майже такий самий, як і ніч. Тому не дивно, що вікно в його покої завжди світилося над мертвим озером, ніби лихе око. То світилося крізь вікно зло лицаря Ката коли вночі він сидів у своєму покої й кував лихом. Цілими ночами і цілими днями. Сидів він там і кував лихо. До того покою привели мене. Лицар той спіймав мене, коли я мусив триматися обома руками, щоб не впасти і не міг витягти меча. А потім на мене напали його чорні вивідувачі і привели до його покою. Там уже стояв юм юм. Він був блідий і засмучений. Побачивши мене, він прошепотів Ох, Міон, тепер усе пропало. Зайшов Като, і ми на власні очі ли побачили, який він страшний. Ми дивилися на його жахливе обличчя, а він мовчки дивився на нас. І його зло лилося на нас, мов холодний струмінь, палило наші обличчя, мов пекучий вогонь, просякало крізь наші голови, крізь наші руки ятрило нам очі, Заповнювало легені, коли ми дихали. Я відчував, як мене заливали хвилі його зла, і був такий стомлений, що не міг підняти меча. Але до цього й не дійшло, бо вивідувачі простягли мого меча литеревікато, він аж здригнувся, коли глянув на нього. Страшнішого меча я ще не бачив у своєму замку, сказав він вивідувачем, що охороняли його. Він підійшов до вікна і довго стояв там, зважуючи меча в руці. Що мені зробити з цим мечем? мовив нарешті він. Добрих і невинних такою зброєю не можна вбити, то навіщо він мені? Лицар Като глянув на мене страшними зміїнними очима і побачив, як мені хотілося заволодіти мечем. Я втоплю його в мертвому озері, сказав він. Утоплю в найглибшому місці мертвого озера. Бо страшнішого меча я ще не бачив у своєму замку. Він узяв меча і виконув крізь вікно. Я побачив, як меч блиснув у повітрі і мене охопив розпач, адже зброєр тисячі й тисячі років виковував меча, щоб міг би розітнути камінь. Тисячі і тисячі років люди чекали і сподівалися, що я переможу лицаря като. А тепер він утопив мого меча в мертвому озері. Я вже його не побачу все пропало. Ле Като підійшов до нас і став так близько, що його зло мало не задушило мене. Що мені робити з цими ворогами, сказав він. Що мені робити з цими ворогами, які приїхали здалеку? Щоб убити мене, треба подумати. Я можу дати їм пташиний одяг. Нехай літають і кричать над мертвим озером тисячі й тисячі років. Він ковзнув по нас страшними зміїними очима й задумався. Так, я можу одягти їх у пташиний одяг, знов сказав він. «Або одним махом видерти їм з грудей серце і дати натомість кам'яне. А тоді, коли вони матимуть кам'яне серце, я можу зробити їх своїми служниками. Ох, зроби мене краще птахом, хотів крикнути я, бо мені здавалося, що не може бути нічого гіршого за кам'яне серце. Та я не крикнув. Я розумів, що коли попрошу обернути мене на птаха, лицар Кату зразу вкладе мені в груди кам'яне серце. Лицаркато зміряв нас страшним поглядом з голови до ніг. Або ще можу замкнути їх до вежі, нехай там помруть з голоду, повів він далі. У мене є багато птахів і багато служників. Мабуть, я таки замкну їх до вежі, нехай помруть там з голоду. Розмірковуючи так, він пройшовся покоєм, з кутка в куток, і кожна думка, яка зринала у нього в голові, ще дужче насичувала повітря злом. У моєму замку з голоду помирають за одну ніч, сказав він. Така довга тут ніч і такий великий голод, що за одну днісіньку ніч помирає кожен. Лицар Като зупинився переді мною, поклав мені на плече залізного пазура й повів далі. Я тебе добре знаю, королевичу мій. Я знав, що ти приїхав, тільки но побачив твого білого коня. Я тут чекав на тебе, і ти прийшов. Ти сподівався, що це буде ніч боротьби. Він нахилився і просичав мені просто до вуха. Ти сподівався, що це буде ніч боротьби, але ти помилився, королевич Міо. Це ніч голоду, а коли вона скінчиться, в моїй вежі лежатиме лише кілька білих кісток. Це буде все, що залишиться від королевича Міо та його зброєносця. Він постукав залізним пазуром по великому кам'яному столі, що стояв посеред покою, і відразу з'явився новий гурт вивідувачів. Замкніть їх у вежі, мовив він, показуючи на нас залізним пазуром. Замкніть їх у вежу на сім замків і поставте сімох вартових перед дверима, а ще сімдесят вивідувачів нехай вартують у всіх залах. У всіх коридорах і на всіх сходах між моїм покоєм і вежею. Він сів до столу і повів далі. Я хочу спокійно сидіти тут, кувати лихо, і нехай мене не турбує ніякий королевич міо. Коли скінчиться ніч, я піду до вежі поглянути на білі кістки. Прощавай, королевичу міо. Хай тобі добре спиться в моїй вежі, голоду. Вивідувачі потягли мене з Юм-Юмом через цілий замок до вежі, де ми мали померти. І скрізь у всіх залах і коридорах уже була виставлена варта, що мала охороняти шлях між вежею і покоєм лицаря като. Невже він так боїться мене, що виставив таку сторожу? Невже боїться мене без меча за сімома замками і сімома вартовими перед дверима? Поки ми йшли до своєї в'язниці, вивідувачі міцно тримали нас за руки. Ми довго, дуже довго добиралися до неї через великий темний замок. В одному місці ми проходили повз вікно галереї, з якого можна було виглянути на подвір'я. Посеред нього стояв прикутий до стовпа кінь, він був чорної масті, і біля нього стояло чорне лошадко. У мене тьохнуло серце, коли я побачив коня. Бо я згадав про Міраміса, якого вже ніколи не побачив. Цікаво, що з ним сталося. Може, він теж уже мертвий. Але вивідувач шарпнув мене за руку і потяг далі більше я не думав про Міраміса. Ми прийшли до вежі, де мали перебувати свою останню ніч. Відчинилися важкі залізні двері і нас загнали всередину. Потім двері зачинилися за нами, і ми почули, як вивідувачі сім разів обернули ключа. Ми з Юм-Юмом залишилися самі у своїй в'язниці. То було кругле приміщення з товстими кам'яними стінами. В ньому було віконце, загратоване залізними штабами, і крізь нього ми чули квиління зачарованих птахів, що літали над мертвим озером. Ми вмостилися на кам'яній долівці, малі й налякані. Ми ж бо знали, що маємо померти, поки скінчиться ця ніч. Якби смерть не була така страшна, сказав юм юм, якби смерть не була така страшнюща, а ми не були такі малі і самітні. Ми трималися за руки, міцно трималися за руки, сидячи на голій кам'яній долівці, нам уже почав дошкуляти голод. Та ще й не схожий ні на який інший голод. Він давив нас, висмоктов із нас усю силу і кров. Нам хотілося лягти, заснути і більше ніколи не прокидатися. Але нам не можна було спати, ще не можна. Ми вирішили відганяти від себе сон, скільки здужуємо. Тому, чекаючи, смерті почали говорити про країну далеко. Я згадав свого тата короля і на очі мені навернулися сльози. Та від голоду я був такий кволий, що сльози тільки тихенько спливали по моїх щоках. Йом-йом теж плакав так само тихо, як і я. Якби країна далека не була, так страшенно далеко, прошепотів він, якби не був так далеко острів Зелених Лук, а ми не були такі малі й самітні. Пам'ятаєш, як ми ходили пагорбами острова Зелених Лук і грали на своїх сопілках? спитав я. Пам'ятаєш, Юм-Юме? – Пам'ятаю, але це було так давно, відповів Юм-Юм. – Ми тут можемо заграти на своїх сопілках, сказав я. Можемо заграти стародавню мелодію пастухів, поки нас зморить голод і ми заснемо. Гаразд, заграємо її ще раз, пошепки сказав Юм-Юм. Ми витягли сопілки, наші кволі руки на силу тримали їх, та ми почали грати стародавню мелодію. Юм Юм граючи, плакав, і сльози тихо текли в нього по щоках. Може, і я плакав так само, як і він, не знаю. Стародавня мелодія була дуже гарна, але бриніла так тихо, ніби розуміла, що й вона скоро має замовкнути. Та, хоч як тихо ми грали, зачаровані птахи почули її. Почули негучні звуки і цілою зграєю підлетіли до нашого віконця. Крізь грати я бачив їхні блискучі, сумні пташині очі. Потім птахи відлетіли, і ми перестали грати, бо не мали вже сили. От ми і заграли востаннє, сказав я, ховаючи сопілку до кишені. Там лежало ще щось, і я помацав рукою, що то таке. Виявилося що то ложечка, яка належала колись сестричці їрі. Я хотів, щоб зачаровані птахи повернулись, я тоді показав би їм ложечку. Може, сестричка впізнає її, але вони більше не з'являлися за нашим віконцем. Я впустив ложечку додолу, бо рука моя була дуже квола. Дивись, Юм-Юме, – сказав я, в нас є ложечка. Так, ложечка є, відповів він, але що нам із неї, коли нема ніякої їжі. юм юм ліг на долівку і заплющив очі. Він більше не мав сили розмовляти. Я теж був страшенно стомлений. Мені дуже хотілося їсти, будь чого, бо тільки їсти. Найдужче я хотів хліба, що втишує голод, але знав, що вже ніколи не скуштую його. А ще хотів напитися води з кринички, як автомовує спрагу, але знав, що вже ніколи її не питиму. Ніколи, ніколи більше я не питиму й не їстиму. Я навіть згадував кашу, яку тітка Едля давала мені на сніданок, і яку я дуже не любив. Навіть таку кашу я тепер їв би, і вона мені дуже смакувала б. О, якби чогось попоїсти, будь чого. З останньої сили я підняв ложечку, засунув до рота і уявив собі, ніби я їм, і раптом відчув у роті щось дувовишне. В ложечці було щось сістівне, щось таке на смак, як хліб, що втишує голод, і вода з кринички, яка втамовує спрагу. В ложечці були хліб і вода, а смачнішої їжі я не міг собі уявити. Вона повернула мені сили і прогнала голод. Ложечка тим і була незвичайна, що не залишалось порожнє. Весь час наповнювалася, і я їв із неї, аж поки наївся, то схочу. Юм-юм лежав долі з заплющеними очима. Я всунув йому в ложечку до рота, і він почав їсти, ніби крізь сон. Він так і не розплющив очей, а коли наївся, то сказав. Ох, міо, мені снився чудовий сон. Тепер уже не страшно померти. Мені приснився хліб, що втишує голод. Це був не сон, сказав я. Юм-Юм розплющив очі, підвився і нарешті зрозумів, що живий і не голодний. Ми обидва не могли надивуватися, навіть повеселішали, хоч як Кена, чекали лихо. Та що з нами зробить Като, коли ми не помремо з голоду? занепокоєно спитав Юм-Юм. Аби тільки він не дав нам кам'яних сердець, відповів я. Я так боюся кам'яного серця, мені здається, що воно муляє в грудях і ятрить їх. Ніч іще не скінчилася, сказав юм юм. Като ще не з'явився. Поговоримо про країну далеку, поки не стане ранок. Присунься ближче до мене, щоб не так мерзнути. У нашій в'язниці було дуже холодно, і ми тремтіли. Мій плащ сунувся додолу, мій плащ, якого ткаля підшила зі споду чарівною тканиною. Я підняв його і тільки не загорнувся в нього, як Юм-Юм крикнув Міо, міо, де ти? Я тут, де ж іще, відповів я, тут, біля дверей. юм Юм-Юм присвітив навколо себе недопалком свічки, який нам дали на цю останню ніч. Він почав присвічувати на всі боки і ще дужче злякався. Я тебе не бачу, сказав він. Я ж не осліп, бо мені видно двері, важкі, замки і все, що тут є. І тоді я помітив, що накинув плаща на виворіт. блискуча тканина, якою його підшила ткаля, була зверху. Я скинув плаща, щоб одягти його, як слід, і йому знов крикнув Не лякай мене так, де ти сховався? А тепер ти бачиш мене? спитав я. Певне, що бачу, сказав Юм-Юм. Де ти щойно ховався?» Під своїм плащем, відповів я. Видно, ткаля зробила його невидимим. Ми кілька разів попробували загортатися в плащ, і він ставав невидимий, коли ми вивертали його. Тепер кричимо, як якнайдужче, мовив Юм-Юм. Може, увідувачі прийдуть глянути, чого ми галасуємо, тоді ти прокрадешся повз них. Прокрадешся повз них у своєму невидавому плащі, виберешся із замку лицаря като, повернешся додому до країни далекої. А ти, Юм юме? Мені доведеться залишитись, відповів Юм-Юм, і голос у нього ледь затремтів адже в тебе тільки один невидимий плащ. У мене тільки один невидимий плащ, мовив я, і тільки один друг ми разом помремо, якщо немає способу врятуватися обом. Юм юм обняв мене. Я дуже хотів би, щоб ти втік звідси і повернувся додому, до країни далекої, та однаково радий, що ти хочеш залишитися зі мною. Намагаюсь не радіти, а не можу. Тільки но він сказав ці слова, як сталося щось дивне. Зачаровані птахи повернулися. Вони тріпали крилями біля віконця і тримали щось у дзьобах. Усі гуртом тримали якусь річ, видно, щось важке. То був меч, мій меч, здатний розітнути камінь. Кміо, вигукнув Юм-Юм, Зачаровані птахи дістали твого меча з дна мертвого озера. Я кинувся до віконця, квапливо простяг руку крізь грати і взяв меча. Він мерехтів, мов полум'я, і краплі води, що стікали з нього, теж яскріли вогнем. Дякую вам, любі птахи, сказав я. Та вони тільки подивилися на мене блискучими, сумними пташинними очима і жалібно заквиливши, полетіли понад мертвим озером. Ох, як добре, що ми заграли на сопілках, сказав Юм юм, а то птахи не знайшли б шляху до нашої в'язниці. Я не дуже дослухався, що він каже. Я стояв із мечем в руці, зі своїм палахким полум'ям. Я відчував себе таким тужим, як ніколи досі. У мене аж у голові паморочилося. Я згадав про свого тата короля. Так, він, напевне, думає про мене. Тепер, юм-юми, сказав я, для лицаря ката настала година його останнього бою. Юм-юм зблід, очі його якось дивно заблищали. Як же ти відімкнеш замки? спитав він. І як пройдеш по всімох вартових і сімдесятьох вивідувачів. Сім завків я відімкну своїм мечем, а мій плащ сховає мене від семи вартових із сімдесяти вивідувачів. Я накинув плаща на плечі, чарівна тканина блищала так яскраво, що могла освітити весь замок лицаря като. Проте Юм-Юм сказав Я тебе не бачу, міо, хоч і знай, що ти біля мене. Я почекаю на тебе тут, поки ти повернешся. А якщо я ніколи не повернуся, сказав я і замовк, адже я не знав, хто переможе в цьому останньому бою, я чи лицарь Като? У нашій в'язниці на довгу хвилю запала тиша. Потім Йом-Йом сказав: Якщо ти ніколи не повернешся, Міо, ми будемо думати один про одного. Будемо думати один про одного, стільки нам стане сил. Так, Юм-Юме, своєї останньої години я думатиму про тебе і про свого тата короля. Я магнув мечем, і він розітнув залізні двері, ніби вони були з тіста. Бо для меча, що здатен розтинати камінь, залізні двері були, мов тісто. І так само, начутно, як тісто, він розрубав тверде залізо. Кількома ударами я вирізав міцні замки, тоді відчинив двері. Вони ледь зарипіли. Перед дверима стояло сім вартових. Коли двері зарипіли, вони враз обернулися в мій бік. Я стояв у своєму блискучому плащі. Він так світився, що вартові мали б мене побачити. Щось зарипіло, сказав один із них. Так, щось зарипіло в темряві, озвався другий. Вони роззирнулися на всі боки, але не побачили мене. Це, мабуть, зарепіла лиха думка лицаря като, що пролітала повз нас, сказав третій вартовий. Але мене вже там не було. Я поспішав далі. Однією рукою стискав меча, другою притримував плаща і чимдуж біг до покою лицаря като. Скрізь і в залах, і в коридорах, і на сходах стояли його вивідувачі. Весь темний понурий замок був повний чорних вивідувачів. Та вони мене не бачили і не чули, а я поспішав до покою лицаря като. Я вже не боявся, ніколи ще я не відчував такої відваги. Я вже був не тим Міо, що споруджував курені в трояндовому садку і грався на острові Зелених Лук. Я був лицар на бойовій стежці чим душ біг до покою лицаря като. Я поспішав. Мій чарівний плащ маєв у мене за плечима, маєв і скрів у темному замку, а я мчав до покою лицаря като. Меч у моїй руці палахкотів, мов полум я рязкрів і мінився. Я не відпускав руків'я і мчав до покою лицаря като. Я думав про свого тата короля і знав, що й він думає про мене. Ось ось почнеться бій. Він мене не лякав. Я був безстрашним лицарем з мечем у руці і я мчав до покою лицаря като. У голові в мене загуркотіло, наче я підійшов до водоспаду. Я стояв перед дверима до покою лицаря като. Я відчинив двері. Лицар Като сидів біля кам'яного столу спиною до мене. Навколо нього повітря було просякнуте злом Обернися, лицарі като, сказав я. Зараз почнеться твій останній герц!» Він обернувся. Я зірвав із себе плаща і став перед ним з мечем в руці. Його страшне обличчя скривилось і посіріло, в страшних очах заблисли ляк і ненависть. Він квапливо схопив свого меча, що лежав біля нього на столі, і так почався його останній герць. Лицар Като теж мав страшного меча, але такого страшного, як мій. Мій меч дзвенів, яскрів і палахкотів, розтинав повітря, мов блискавка, і безжально відбивав удари лицаря кату. Цілу годину тривав той герць, на який чекали тисячі й тисячі років. Мовчазний моторошний двобій. Мій меч блискавкою літав і у повітрі стинався з мечем лицаря кату. Та нарешті я вибив меча з його рук. Лицар Кату стояв переді мною без зброї і знав, що двобій скінчився. Тоді він роздев на грудях свою чорну оксамитову куртку і крикнув Дивись, щоб ти влочив у серце. Дивись, щоб ти влучив просто в моє кам'яне серце. Воно мене так довго муляло і так мене ятрило. Я глянув йому у вічі і помітив щось дивне, помітив, що лицар като прагне позбутися свого кам'яного серця. Може, найдужче ненавидів лицаря като сам лицарь като. Я, не зволікаючи, підняв свого полум'яного меча, підняв на таку висоту, що прохромив наскрізь страшне кам'яне серце лицаря като. Тієї миті він зник, так, наче його й не було, але на підлозі лишилася купа каміння, тільки купа каміння і залізний пазур. На підвіконні в покої лицаря като сиділа сіра пташка і билася шибку. Я раніше її не бачив, не знаю, де вона була. Я підійшов до вікна і відчинив його, щоб випустити пташку. Вона шогнула вгору і радісно защебетала, видно, довго сиділа в неволі. Я трохи постояв біля вікна, дивлячись услід пташці. І побачив, що ніч скінчилася і настав ранок. Міо, мі, міо. Так настав ранок гарний погідний ранок. Ясно світило сонце, і легенькі подмухи літнього вітру ворушили мені чуба. Я вихилився з вікна і глянув на озеро. Воно радісно синіло, і в ньому відзеркалювалося сонце, зачарованих птахів десь не було. Який то був гарний день, такого дня якраз би гратися. Я глянув на воду, побрижену ранковим вітерцем. Мені закортіло кинутися в озеро, адже кожному кортить скочити у воду, як він дивиться на неї згори. Може, не завжди, але майже завжди кортить. Я уявив собі, як бризнула б вода, якби я щось кинув у неї з такої висоти. Я не мав чого кидати, крім меча, і я кинув його. Приємно було дивитися, як він летів у повітрі і як бризнула на всі боки вода, коли він упав у неї. Меч зник у глибині, а на поверхні води почали розходитись великі кола, що дедалі більшали й більшали і розійшлися по всьому озеру. Дуже приємно було дивитися на них, але я не мав часу стояти, поки ті кола зникнуть. Треба було швидко вертатися до юм'юма. Я знав, що він тривожиться і чекає на мене. Я побіг тим самим шляхом, що годину тому мчав сюди. Великі зали й довгі коридори тепер стояли порожні й тихі. В них не було жодного чорного вовідувача. Вони всі десь ділися, у просторі зали зазирало сонце. Крізь вікна галереї воно освітлювало павутину під склепінням, і видно було, який той замок, старий і занедбаний. Скрізь було тихо й порожньо, і я злякався, що юм юм також зник. Я побіг ще швидше, та коли наблизився до вежі, то почув, що Юм-Юм грає на сопілці. Я зрадів і заспокоївся. Я відчинив двері до нашої в'язниці і побачив на долівці Юм-Юма. Він увесь засяяв мені назустріч, схопився з долівки і сказав: Я дуже тривожився, тому весь час грав на сопілці. Тепер уже нема чого тривожитися, відповів я. Ми обидва були такі раді, що тільки дивились один на одного і сміялися. Тепер ходімо звідси, сказав я, ходімо й більше сюди не вертаємося». Ми взялися за руки і вибігли із замку лицаря като. Ми опинилися на подвір'ї, і хто б, ви думали, кинувся мені назустріч? Міраміс, мій золотогривий Міраміс, побіч нього бігло біле лошадко. Міраміс підскочив до мене. Я обняв його за шию, пригорнувся до його чудової голови і зашепотів йому на вухо. Мірамісе, мі мірамісе, мі він дивився на мене відданими очима, і я знав, що він так само тужив за мною, як я за ним. Посеред подвір'я стримів стовп, а біля нього лежав ланцюг, і я збагнув, що міраміс теж був зачарований. Він був тим чорним конем, що вночі стояв тут, припнутий ланцюгом. А лошадко було не інакше, як те, що його лицаркато викрав із пущі. Це через нього сто білих коней плакали кривавими сльозами. Тепер їм уже не доведеться плакати. Скоро їхнє лошадко повернеться назад. А де решта тих, кого викрав лицаркато? спитав Юм-Юм? Де ділися зачаровані птахи? Їдьмо до озера і пошукаємо їх там, сказав я. Ми сіли на міреміса, а лошадко дуж побігло за нами. Ми виїхали із замку і тієї миті почули щось дивне і страшне. Почули позад себе такий жахливий гуркіт, що ж земля задрижала. То розвалився замок лицаря като. За одну мить обернувся у величезну копу каміння. Не було вже вежі, не було порожніх зал, не було ні темних кручених сходів, ні вікон галерей, не було нічого. Була тільки величезна купа каміння. Зам, коли царяка, то більше немає, сказав Юм Юм. Так, від нього лишилося саме каміння, додав я. Від стелі, на якій стояв замок, до озера в'юнилася стежка. Вона була вузенька і стрімка. Та Міраміс спускався нею дуже обережно, ставив копита легенько, і обачно. І так само йшло за ним лошадко. І ми щасливо з'їхали вниз. На кам'яній плиті під самою кручею стояла зграйка дітей. Вони, видно, чекали на нас, бо кинулись нам назустріч і їхні обличчя засяяли. О, та це ж брати Нонно!» – вигукнув Юм Юм, і сестричка Єрі, і всі решта. Зачарованих птахів уже немає. Ми зіскочили з міраміса. Діти оточили нас. Вони трохи бентежились, але були радісні і привітні. Один хлопчик братнонно взяв мене за руку і сказав тихо, ніби не хотів, щоб хтось почув його слова. Я дуже радий, що ти взяв мого плаща, і дуже радий, що ми вже не зачаровані. А одна дівчинка, сестричка Єрі, теж підступила до мене. Ніяковіючи, відвертаючи очі в бік озера, вона тихо сказала Я дуже рада, що моя ложечка в тебе, і дуже рада, що ми вже не зачаровані. Другий брат Нонна поклав мені руку на плече і сказав: Я дуже радий, що ми змогли витягти з води твого меча, і дуже радий, що ми вже не зачаровані. Тепер той меч знов лежить на дні озера, мовив я. Та хай собі лежить, бо нам ніколи більше не треба буде ніякого меча. Не треба, і ми не змогли б його вдруге витягти звідти, сказав брат Нонно, бо ми вже не зачаровані птахи. Я обвів поглядом дітей і спитав, а хто з вас ткалена дочка? Запала тиша, діти мовчали. Хто з вас ткалина дочка? спитав я вдруге, бо хотів сказати їй, що мій плащ підшитий тканиною, яку виткала її мати. Ткалина дочка звалась Мілімані. Озвався нарешті брат Нонна. А де вона? спитав я. Он там лежить, відповів брат Нонна. Діти розступилися. На кам'яній плиті біля самої води лежала дівчинка. Я підбіг до неї і став навколішки. Дівчинка не ворушилася і не розплющувала очей. Вона була мертва. Їй личко було біле, як сніг і маленьке, а тіло геть обпалене. Вона налетіла на смолоски, пояснив брат Нонно. Мене охопив розпач. Мілімані загинула через мене. Як я міг радіти, як міг тішитися, коли Мілімані загинула через мене? Не сумуй, сказав брат Нонно. Мілімані сама цього хотіла. Вона зумисне налетіла на смолоскип, хоч знала, що її крила спалахнуть. Хай так, але ж вона загинула, в розпачі сказав я. Брат Нонно взяв Мілімані за опалені руки і сказав Нам доведеться залишити тебе тут, Мілімані, бо ми підемо додому, тільки ще заспіваємо тобі нашу пісню. Діти посідали на кам'яну плиту навколо дівчинки і заспівали пісню, яку самі склали для неї. Сестричка наша о мілі мані, сестричка наша, в озеро впала, в озеро впала, спаливши крильця. О, мілі мані, о, мілі мані, Тихенько спиш ти, і вже не станеш, не встанеш більше, не злинеш більше, сумним квилінням над темним плесом. Не злини над темним плесом, бо його вже немає, сказав Юм-Юм. є тільки ласкаве озерце. І хвильки в тому озерці співають про мілімані, що заснула на його березі. Якби її було в що загорнути, сказала сестричка Єрі у щось м'якеньке, хай би їй не муляв твердий камінь. Загорнімо її в мій плащ, мовив я, загорнімо в ту тканину, яка виткала її мати. Я загорнув свій плащ, підбитий чарівною тканиною. Та тканина була м'якіша за яблуневий цвіт, ніжніша за нічний легіт, що пестить траву. Тепліша за червону кров серця і її виткала мати Мілімані. Я обережно загорнув бідолашну дівчинку в плащ, щоб їй було м'якше лежати на кам'яній плиті. І сталося диво. Мілімані розплющила очі і глянула на мене. Хвилину вона ще лежала нерухому і тільки дивилася на мене. Потім сіла і вражено повела очима навколо. Мабуть, побачене, ще дужче її вразило, бо вона сказала, яке блакитне озеро! Тільки це й сказала. Тоді скинула з себе плаща і підвелася. На тілі в неї не лишилося жодного опіку. Ми дуже зраділи, що вона ожила. На озері з'явився човен. Хтось з дужими ударами весело борознив його поверхню. Коли човен приплив ближче, ми впізнали тих, що сиділи в ньому. То були Зброєр і старий Ено. Невдовзі їхній човен уперся в кам'яну плиту, і вони вискочили на берег. А що я казав? громовим голосом вигукнув зброяр. А що я казав? Казав, що скоро лицар Като стане до свого останнього бою. До мене підійшов схвильований Ено. Я хочу тобі щось показати, королевичу Міо. Мовив він і простяг до мене зморщену руку. На долоні в нього лежав зелений листочок, маленький гарний листочок, тендітний, ніжний, ще блідий із тоненькими прожилками. Це з мертвого лісу, сказав Ена. Я знайшов його на дереві в мертвому лісі годину тому. Він задоволено кивнув сивою, скуйовдженою головою. Я щодня ходитиму до мертвого лісу дивитися, чи не з'являються там ще якісь зелені листочки, мов далі він. А цей візьми собі, королевич умів. Він поклав листочок мені в руку. Мабуть, думав, що кращого подарунка й бути не може. Потім знов кивнув головою і сказав. Я вболівав за тебе, королевич умів. Сидів у своїй хатині і вболівав за тебе, хотів, щоб тобі пощастило. А що я казав? втрутився зброяр. Казав, що скоро ли стане до свого останнього бою. А як ви повернули собі човна? спитав я зброяр. Мені його пригнали хвилі, відповів він. І я глянув на гору по той бік озера, де була зброярова кузня і стояла хатина Ена. На озері з'явилося більше човнів. Вони один за одним випливали з ущелини та заток. І в них сиділи незнайомі люди бліді, виснажені люди, що вражено захоплено дивилися на сонце і на блакитну воду. Адже вони досі ніколи не бачили сонця. А тепер воно ясно світило над озером, над навколишніми скелями і всюди було гарно й весело. Тільки велика купа каміння на замковій скелі була негарна. Та я подумав собі, що колись вона заросте мхом. Колись м'який зелений мох сховає під собою те каміння, і ніхто не знатиме, що там був замок лицаря като. Я колись бачив гарні квіти, що люблять рости в моху. Вони скидаються на малесенькі дзвоники і ростуть у розколених між камінням. Колись, може, такі маленькі рожеві дзвоники виростуть у мохові на руїнах замку лицаря като. І ті руїни стануть гарні. Дорога додому була далека, але не важка. Менші діти їхали на Мірамісі, а найменші зовсім маленькі на лошадку. Їм було дуже весело їхати на ньому. Ми, решта, йшли пішки аж до пущі. Ми дісталися до неї вночі, і вона обернулася в пущу місячного сяйру, так самісінько, як першого разу. Між деревами залягала тиша. Та ось міраміс заіржав голосно і нестерпимо, і десь далеко в пущі йому у відповідь заіржали сто білих коней, так само голосно і нестримно. Ті коні мчали до нас, і їхні копи та лунко били об землю. Лошадко теж почало їржати. Воно намагалося іржати так голосно і нестримно, як великі коні, але в нього виходило тихе, смішне їржання, майже нечутне. Та коні однаково почули його. Ох, як же вони зраділи, що лошадка вернулася додому. Вони з'юрмилися навколо нього, всі хотіли підійти якнайближче, торкнутись його, переконатися, що воно справді вернулося додому. Тепер ми мали сто коней, тож не були потреби йти далі пішки. Кожна дитина мала коня. Сам я сів на Міраміса, а Юм-Юм, як завжди, позад мене, бо не хотів їхати на жодному коні, крім Міраміса. Одна дівчинка, найменша з усіх, їхала на лошадку. Ми мчали пущею, і яка ж гарна була та сотня білих коней у місячному сяйві. Скоро ми побачили між деревами щось біле то були розквітлі яблуні навколо ткаленої хатини, білі кучугури тендітного яблуневого цвіту навколо хатини, що була до стоду, ніби хатина сказки. В неї долинало клацання верстата, і Мілі Мані сказала Моя мати че». Вона зіскочила з коня перед самою хвірткою, помахала нам рукою і сказала Я така рада, що приїхала додому, така рада, що приїхала додому, поки не відцвіли яблуні. Вона побігла стежкою поміж яблунями і зникла в хатині. І зразу ж верстат перестав клацати. Але нам ще було далеко додому, до острова Зелених Лук, а я дуже хотів швидше опинитися там, у свого тата короля. Сто білих коней на чолі з мірамісом знялися над пущею вище за високі гори і полетіли над хмарами в напрямку острова Зелених Лук. Був уже ранок, коли ми досягли мосту в ранішньої зорі. Він сяяв золотим промінням. Вартові спустили його і з тобілих коней, витягнувши шиї, метляючи гривами, помчали ним, як вітер. Вартові стояли й тільки вражено дивилися на нас. Раптом один із них схопив ріг і засурмив, так що луна покотилася по цілому острові Зелених Лук. Із усіх хатин почали вибігати люди, ті, що сумували й тужили за своїми викраденими дітьми. Вони побачили, що діти повертаються на білих конях, що жодне з них не пропало, всі повернулися додому. Білі коні помчали далі, скоро ми опинилися біля трояндового садка мого тата короля. Тут усі діти зіскочили з коней, і до них кинулися їхні батьки й матері. Вони поводилися так самісенько, як сто білих коней, коли побачили, що їхня лошадка повернулася додому. Нонна теж був тут і його бабуся, і Гірі з братами і сестрами, і батьки Юм'юма, і багато інших людей, яких я ніколи не бачив. Вони то плакали, то сміялися, обіймаючи і цілуючи дітей, що повернулися додому. Але мого тата короля не було між ними. Ста білих коней нам уже не треба було, і вони подалися назад до пущі. Я дивився, як вони бігли луками, перед усіх мчало біле лошатко. Юм юм почав розповідати своїм татові й мамі про все, що з нами було, і не помітив, як я відчинив хвіртку до трояндового садка. Ніхто не помітив, що я зник у садку, і добре що не помітив, бо я хотів побути сам. Я йшов попід срібними тополями, і вони дзвеніли, як завжди. Троянди пахли, як завжди. Все тут було таке, як завжди. І враз я побачив його, побачив свого тата короля. Він стояв на тому самому місці, де я його залишив, коли їхав до Пущі й до країни Чуженецької. Він простяг до мене руки, я кинувся в його обійми, міцно обхопив його за шию, а він пригорнув мене до себе і прошепотів. Міо, мі, міо, -мі бо мій тато король дуже любить мене, а я дуже люблю його. Того дня нам було весело, як ніколи. Ми гралися в трояндовому садку. Я юм юм ноно зі своїми братами і сестрами і решта дітей. Вони побачили курінь, який ми з Юм-Юмом спорудили, і він їм сподобався. Ми їздили на і він перестрибував через трояндові живоплоти. Гралися ми також моїм плащем, бо брат Нонно не захотів узяти його назад. Адже підшивка на ньому твоя, міо, сказав він. Отож ми гралися в хованки. Я надягав плаща на виворіт, бігав поміж кущами троянд, зовсім невидимий, і вигукував. Ніхто мене не спіймає, ніхто мене не спіймає. І діти не могли мене спіймати, хоч як гналися за мною. Почало смеркати, і дітям довелося їхати додому. Їхні батьки не хотіли, щоб вони так довго гралися першого ж вечора після повернення. Ми з юмюмом залишилися в курені самі. Коли в трояндовому садку запав присмерк, ми заграли на своїх сопілках. Збережемо їх, мовив Юм-Юм, і якщо колись розлучимося, то гратимемо собі стародавню мелодію пастухів. Надійшов мій тато король, щоб мене забрати з садка. Я попрощався з Юм-Юмом, і він побіг додому. Попрощався я із Мірамісом, що пасся біля куреня. Тоді взяв свого тато короля за руку і ми теж пішли з трояндового садка додому. Міо, мій міо, -мі, ти, певне, виріс, поки тебе тут не було, сказав мій тато король. Мабуть, сьогодні зробимо на одрівку в кухні новий карп. Ми йшли стежкою попід срібними тополями, там залягав лагідний присмерк. Над цілим садком нависав блакитний туман, мілі пташки поховалися у своїх гніздах. Але на верхівці найвищої тополі сидів самотою і співав свою сумну пісню жалібник. Я не знав, про що він міг співати тепер, коли всі викрадені діти повернулися додому. Але, мабуть, жалібник завжди має про що співати. Ген на луках пастухи почали запалювати вогнище. Вони спалагували одне за одним, і, мов зірки ясніли в присмерку. Я чув, як пастухи грали свою стародавню мелодію. Я і мій тато король ішли, трималися за руки і вимахували ними. Мій тато король дивився на мене згорий, усміхався, а я дивився на нього знизу і радів, що йду поруч із ним. Міо, мій міо, казав мій тато король. І більше нічого. Міо, мій, міо, казав мій тато король, поки ми йшли додому з смерком. Потім настав вечір, а за ним ніч. Я вже давно живу в країні далекій. Я рідко згадую той час, коли мешкав на упланській вулиці. Тільки інколи, коли згадую бенка, бо він був дуже схожий на юм'юмо. Сподіваюся, що бенко не дуже тужить за мною, бо ніхто краще за мене не знає, як важко людині, коли вона тужить за кимось. Але жубенка принаймні є тато й мама, і він, напевне, знайшов собі нового найкращого друга. Часом я згадую тітку Едлю та дядька Сікстена і більше не гніваюся на них. Мені тільки цікаво, що вони казали, коли я зник. Чи вони помітили, що мене немає? Їм було байдужісінько до мене. Може, вони взагалі не завважили, що я зник. Тітка Едля, може, думає, що варто їй тільки піти в парк Тегнера і пошукати, і вона знайде мене десь на лавці. Може, вона думає, що я сиджу на лавці під ліхтарем, їм яблуко і граюся порожньою пляшкою з-під пива або що. Може, вона думає, що я сиджу там і дивлюся на будинки, де світяться вікна і де діти зі своїми батьками сідають вечеряти. А може, вона думає, так і лютує, що я й досі не повернувся додому із сухариками. Але тітка Едля помиляється. О, як вона помиляється. На лавці в парку Тегнера немає ніякого буса. Він подався в країну далеко. Він живе в країні далекій, де дзвенять срібні тополі, де вночі пастухи розпалюють вогнища, щоб світили їм і гріли їх, де є хліб, що втишує голод, і де в нього є тато король, якого він дуже любить і який дуже любить його. Ось де тепер був Вільгельм Уільсен. Він живе в країні далекій, і йому там добре, дуже добре у свого тата короля.